Перебуваючи з робочим візитом у Чернігові, лідери політичної партії «Основа» провели прес-конференцію. Засновник партії «Людей справи», народний депутат України Сергій Тарута представив чернігівським журналістам керівника обласного осередку партії «Основа» Андрія Дуплечева. Заразом лідери політсили поділилися своїм баченням того, як повернути довіру українців до політиків, як вивести країну з тривалої кризи та забезпечити економічне зростання держави. На зустрічі Сергій Тарута представив напрацьовану доктрину розвитку України до 2030 року. Ми об'єдналися навколо цієї дуже важливої стратегії «Україна-2030», яку ми для себе ставимо мету. Як нам зробити, щоб Україна була в тридцятці самих економічно розвитих країн? Поки ще шанс залишається. Цей шанс можна буде реалізувати в 2019 році, або навпаки, країна повністю зруйнується і будуть великі виклики. І тут є по кожної цінності, яка є складовою людини, є завдання. І відносно того, який ми мусимо зробити ВВП, це 710-750 мільярдів доларів до 30-го року. Це рост економіки від 10 до 15%. І поки це ще не тільки мрія, а це є і можливість, реальна можливість. Зробити Україну успішною, інвестиційно привабливою, досягти до 2030 року доходів громадян на рівні країн Східної Європи, разом з цим створити не менше 50% середнього класу. Такі цілі ставить перед собою амбітна команда партії «Основа». Кістяк команди складають здебільшого економісти, підприємці, промисловці, які розуміють, що в основі будь-якого державотворення, окрім гарних лозунгів, має бути потужна економіка. Ми почали будівництво, і в тому числі наші партії, наші програми, базуючись на тому, що потрібно зробити так, щоб країна змогла запрацювати, щоб економіка країни запрацювала і українці могли працювати тут, гідно заробляти і відповідно гідно жити. Водночас лідери партії наголошують на тому, що необхідно у найкоротші строки зупинити трудову міграцію з України і навпаки зробити країну комфортною для життя. Перед нами дуже серйозний визов. Нам потрібно буде дуже багато працювати. Нам потрібно однозначно зупинити трудову міграцію. Ми повинні зробити так, щоб економіка нашої області, нашої країни розвивалась. И наши друзья, наши родители, наши дети оставались в этой стране вместе с нами, и они жили здесь. Лідери партії обіцяють від себе кардинально іншу політику. Засновник «Основи» Сергій Тарута мріє за 2-3 роки перевести Україну на європейські стандарти і з часом повернути працюючих за кордоном українців на батьківщину.